Популярного співака і автора композиції Еда Ширана назвали найбагатшим серед британських артистів молодше 30 років. З 2017 року музикант збільшив свій капітал до рекордних 170 мільйонів фунтів стерлінгів, тобто майже у два рази. У минулому році першу позицію у даному рейтингу Ширан втратив і поступився таким чином Адель, однак артистка вже відзначила 31-й день народження, тому її ім'я більше не фігурує у топі. На другому місці знаходиться актор Деніел Редкліф. Статки головного героя кіносаги про Гаррі Поттера експерти оцінили у 90 мільйонів фунтів стерлінгів. Трійку лідерів замикає музикант Гаррі Стайлз, екс-учасник популярного колективу One Direction з показником у 64 мільйони фунтів стерлінгів.